Людина позбавиться суб'єктності, якщо позбавити її свободи слова. Мовчання часто є ознакою байдужості, колоніальності, самозахисту страхів. Хоча в народі кажуть, що мовчання – золото, це навряд працює для людини, котра має свої погляди і готова захищати їх. І незалежність, і суверенітет держави напряму залежать від свободи слова, можливості відстоювати свою позицію, можливості вести перемовини, заявляти про себе і пишатися своїми людьми. Боротьба за незалежність часи народження українських дисидентських і правозахисних рухів трималася на слові. Слова викривали злочини тоталітарного режиму, слова згуртовували людей, слова відстоювали свободи. Тому серед засновників та засновниць української гельсінської групи, зокрема, багато людей слова, літератури і науки. Особливо важлива роль слова, коли навіть твоя мова потребує захисту своєї суб'єктності та незалежності, коли кожне слово українською просто рятує мовне життя нації. Слово – інструмент, воно може підживлювати правду, може поширювати брехню, бо все це йде від нас, від людей. Набагато більше людей вбивали за правду, ніж за брехливі маніпуляції. В боротьбі за правду людина свідомо наражалася на небезпеку одним лише словом. Слова – ніби звичні практики для більшості людей. Батьки пам'ятають перше слово своєї дитини. Це завжди було важливим для людства. Але для журналісток і журналістів слово – це не лише звична практика, а й професійний інструмент. Тому медіа – територія підвищеної уваги до слів, усвідомлення ризиків, відповідальності до мовної роботи, пошуку сенсів, боротьби за правду. І нам не варто про це забувати. Будь-яка людина може зловживати словом, але найбільше згубно це для журналістів. Багато наших колег були позбавлені життя за те, що не мовчали. Серед них багато імен-символів, багато вже загублених між сторінками історії імен. Правдиве слово не має вмирати, тому перед кожною та кожним постає завдання – не вбивати слово, не вбивати пам'ять. Слово – це про свободу і про відповідальність, про осмислення минулого, про аналіз теперішнього і про конструювання майбутнього. Слово – це про здобутки і перемоги, про любов і мрії. Слово – це про нас, про людей. Слово має вплив, слово має значення, слово має цінність. Саме тому слово має ціну.